Усього на Дніпропетровщині проживає 309 тисяч дітей віком від 7 до 17 років. Половина з них підпадає під пільгові категорії. А це означає, що вони мають право на відпочинок у літньому таборі за державні кошти. Або повністю безкоштовно, або з частковою оплатою. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, які здатні до самообслугування, діти загиблих воїнів АТО, діти-воїнів АТО, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей, обдаровані діти, діти-відмінники навчання і діти-переможці певних там конкурсів і фестивалів. Традиційно оздоровчою кампанією займається Департамент соціального захисту населення. Працівники наголошують на тому, що батьки мають з ними співпрацювати. Саме вони повинні правильно обрати відпочинок для своїх дітей. Якщо це дитина здорова зовсім, їй цікавий буде табір позаміський спортивний. Якщо це дитина з вадами сколіозу, їй безумовно потрібно море або річка. Якщо це дитина хвора і проблеми має з кишечним травленням, їй потрібно безумовно санаторного типу. Також батькам нагадують про відпочинок у таборах з денним перебуванням, які працюють при школах та дитячих садках. Для дітей влаштовують культурні заходи, екскурсії, творчі ігри та конкурси. Відпочинок у такому таборі для дитини-пільговика безкоштовний. Одна зміна триває 14 днів. Для цих дітей організовано як мінімум двохразове харчування, по можливості організовано денний сон і перебувають вони під наглядом не менше 6 годин. Тобто зранку батьки спокійно приводять дітей в табір з денним перебуванням, день можуть працювати, а потім вже вечором забрати свою дитинку. Щоб отримати путівку до літнього табору, батькам необхідно звертатись за місцем проживання в управління соціального захисту населення. Там також можна отримати більш детальну інформацію. Анастасія Блохіна, Олександр Дубина, новини 11 каналу.